Шибки в вікнах квартири на 8-му поверсі багатоквартирного будинку на Львівському шосе вибиті й затулені ганчір'ям. Двері помешкання опечатані, сусіди цього поверху та горішнього дверей не відчиняють. Мешканці квартири на 7-му поверсі розповідають, були вдома, коли почули звук, схожий на вибух. Я в хаті була на кухні, потім вибігла на вулицю. Сім'ї я не знаю ні одної, хто там був, і хто там живе, і жив. Удар був великий, звісно. Такий глухий. Глухий удар. Так, як ванну кинув хтось от, і взяв і гепнув. А більше я нічого не чула. На коридорі не було ні газу, ні світла. І сирени не було, і це бахнуло. За попередньою інформацією правоохоронців, у квартирі здетонувала граната. Внаслідок вибуху загинули чоловік та жінка, які перебували в помешканні, розповідає начальниця сектору комунікацій Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. Загиблими виявились 24-річний уродженець Шепетівського району та 51-річна хмельничанка. Вони разом працювали на одному із підприємств міста Хмельницького. Під час огляду квартири поліцейські вибухотехніки виявили осколки, ймовірно, гранати РГД-5, але остаточну відповідь на це дасть експертиза. Наразі правоохоронці працюють над встановленням усіх обставин події, зокрема, з'ясовують, де загиблий взяв боєприпас та що могло стати причиною його вибуху. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.